Вони допомагають хворим діткам навіть за океану. Ми продовжуємо розповідати про українців, які колишніми не бувають. Сьогодні нова історія про наших співвітчизників, яких доля закинула до Америки. Режисер, підприємець, бізнес-леді і звичайний студент. До Майдану ці четверо одне одного не знали, та революція в Україні познайомила їх і змусила згадати про батьківщину. Спершу вони влаштовували акції на підтримку України, допомагали армії, а вже потім зрозуміли, допоки усі доброчинці допомагають військовим, у лікарнях досі гинуть хворі діти. Як об'єдналися заради малечі хворої на лейкемію, розкаже Сергій Стаценко. Батіма. Скажи, як звати тебе? Тань. Богданович. Богданович. А як твоя фамілія? Са? Пусти. Самбурський. Ну, красивий. І вони В стране есть более насущные проблемы. Так многие считают. Данилкові всього 3 роки, а він вже бачить світ інакше. Для нього фарби не такі яскраві, як для нас. Однак, попри страшний діагноз лейкемія, він часто усміхається. І робить це дуже щиро. Це палата Центру дитячої гематології. Тут лежать діти, які щодня борються зі смертельним вироком раку. Лікування та отримання коштують батькам десятки тисяч доларів. Більшу частку з цих сум завжди забезпечували доброчинні внески. Однак останні 2 роки становище змінилось. Поток этот не такой бурный и не такой обширный, как был ранее. В стране война, антитеррористическая операция. Благотворители, жалея молодых ребят, солдат, которые там погибают, естественно, не стараются им помочь, спасая такие же жизни, как и наши детские жизни. Ольга Стецюк – завідувачка відділення. Вона з цими дітлахами цілодобово. Каже, від початку АТО допомога центрові від внутрішніх фондів значно поменшала. Однак, з іншого боку, трагічні події зворухнули тих українців, які живуть поза межами батьківщини. Може, це якесь паскудне чувство вини, що от нам тут добре, а там людям жутко плохо, тяжело і трудно, і це бажання допомогти. Режисер, колишній підприємець, студент та бізнесвумен на екрані їхнього лептопа – план допомоги українським дітям, хворим на лейкемію. Та ще 2 роки тому ці люди одне одного взагалі не знали. У кожного було своє життя. Я тут 12 років, і 10 із яких я взагалі не знала, що українці в Лос-Анджелесі є. И вот случается Майдан, потом трагедия в Украине, и ну, невозможно было смотреть по интернету, каждый день новости смотришь, на Фейсбуке, ужас, что происходит в Украине, невозможно было просто вот за этим наблюдать и ничего не делать. Наталя Прайс, колишня бізнесвумен, нині більш знана за псевдонімом Воля. З цього місця, пляжу на березі Тихого океану, до Києва 10 тисяч кілометрів. Однак те, що відбулося в центрі української столиці наприкінці 2013-го, збентежило її душу. Мы хотели хоть как-то привлечь мировое сообщество, вот внимание мира, что вот что происходит в Украине, что нужно что-то делать. Украина есть на карте, есть такая страна. Мене звати Мишко. Я сюди приїхав на навчання 4 роки назад. На той момент не дуже знав якихось місцевих українців. Студент юридичного факультету одного з найпрестижніших університетів Каліфорнії. Щойно почався Майдан, він також зрозумів, треба шукати українців тут, аби згуртуватися та підтримати акції протесту в Києві. То вирішив сам якось зорганізувати людей. Організували десь до 10 євромайданів тут в Лос-Анджелесі і приблизно було по 200-300 людей. Мы делали известную акцию в аэропорту, встречали российские самолеты Москва-Лос-Анджелес и встречали с табличками жертв путинского режима, чтобы ну, хоть как-то заставить задуматься. Від початку війни на сході України ці четверо збагнули, що акції протестів тут, за тисячі кілометрів від домівки, ні до чого не призведуть. Я говорю, давайте прекращаємо стояти, помашати флагами, передавати привіти. Надо как-то что-то радикально помогать, потому что наши солнечные приветы с Калифорнии не помогут ребятам. Після закінчення Майдану ініціативна група, як і більшість діаспорян, узялася допомагати українській армії.
Однак черговий візит до Києва змінив їхнє ставлення до доброчинності. Ми приїхали в Ахмадет, переговорили з відділенням, яке займається тільки лейкемією. Там їм розповіли, що через війну доброчинні кошти потекли тепер на допомогу армії. А деяке обладнання дуже застаріло. Оновити його державним коштом заледве можливо. Ну, от, пожалуй, це те, що ви хотіли побачити. Приблизно, ну, не пізніше, ніж початок 70-х. Сергій та його команда до останнього не йняли віри, що, наприклад, саме на таких терезах смертельно хворих малят зважували, аби визначити дозу ліків. Повернувшись у США, українці вирішили створити добродійний фонд із допомоги діткам. Війна йде не тільки на передовій, війна йде в лікарнях. Діти вмирають, к сожалению, вне залежності від війни. І якщо ми маємо можливість їм допомогти, ми маємо їм допомогти. Ну, от перший результат такої роботи – це от така удобна, замечательна штука для того, щоб взвешувати дітей, мати дуже точний вес і дуже точний рост. Чому? Тому що для нас це дуже важливо, для того, щоб правильно розрахувати дозу терапії. 1.38 м. Все, сонечко, можеш спускатися. Діти виростуть, стануть взрослими, якщо їх правильно лечити, якщо для цього будуть средства. І, звісно, тоді вони, вполне можливо, стануть руководителями країни, художниками, вторими Біллами Гейтсами, космонавтами, в тому числі і солдатами. Якщо цього не буде відбуватися, не буде благотворительної допомоги, то, звісно ж, частина дітей цих умре. Наразі ми ще на тій початковій стадії, але в нас вже є багато планів. Ми, в принципі, хочемо збудувати новий шпиталь в Україні, який би був повністю обладнаний для дітей, для їх лікування та реабілітації. Гроші на це засновники фонду планують збирати на доброчинних вечорах, що тут у Каліфорнії, то і в Україні. Залучатимуть до цього і вітчизняних зірок. Многі півці, многі говорять, ми стоїмо дорого гроші. Ви всіх гроші з собою не заберете. Я говорю, давайте, ребята, об'єднатися, тому що діти – це будущее України. Якщо ми не поможемо, ніхто не поможе. Сергій Стеценко, Олександр Аліфанов, програма «Вікна СТБ».